Цього тижня футболісти добре працювали. Після позитивних результатів гравцям легше продовжувати виконувати свою роботу. Після матчу проти Вікторії ми одразу почали готуватися до наступного поєдинку. Відновилися і почали міркувати про Кудрівку. Вони, як і всі команди у першій лізі, прагнуть грати у футбол. Ми дивилися їхні матчі, вивчали, як вони працюють в обороні. Тобто виконували звичний аналіз своїх суперників. Щодо того, що гра відбуватиметься у Кудрівці, я завжди виступаю за те, щоб у всіх команд були однакові умови. І це дивно, що вже під час сезону вони змінюють локацію проведення домашніх поєдинків. Це була одна з тем, яку ми обговорювали у клубі, чому Кудрівка не продовжує грати у Бучі. Від протистояння з Кудрівкою я очікую на цікаву гру. Вони хочуть грати у футбол. Думаю, що ця команда створить для нас труднощі, коли вони працюватимуть в обороні. Але і в атаці ми маємо уважно стежити за ними, щоб не дати нічого створити біля наших воріт. Загалом будемо намагатися дотримуватися нашої тактики та нашого стилю, щоб здобувати перемоги.